Вітаю, друзі! Це подкаст, на якому ми говоримо про важливі і цікаві речі. Я представляю нашу гостю Поліна. Поліна, привіт! Розкажи, будь ласка, дуже коротко про себе. Скільки тобі років і що ти любиш в житті? Всім привіт! Мені 15. Я дуже люблю спорт, люблю малювати, розказувати вірші, ну і, звісно, ігри і серіальчики теж must have. Сьогоднішня наша тема звучить як lifelong learning, або навчання протягом всього життя. І хочеться поговорити про те, як ти взагалі розумієш, для чого потрібно вчитися, скільки потрібно вчитися, і чи є якісь додаткові можливості. Ти не можеш навчитись, і ти можеш тільки впливати, що ти будеш вчити, і як ти будеш це вчити. А як думаєш, які ще навички, або їх ще зараз називають скіли, необхідні, щоб бути успішним в сучасному світі? Я думаю, треба відкритим бути. Відкритим до світу і до себе, знайомитись з новим оточенням, з людьми взагалі. Як ти думаєш, які навики, власне, будуть необхідні, щоб знайти, наприклад, класну роботу? Я думаю, або треба дуже гарно знати свою, професію, або що ти взагалі робиш, або бути таким багатостороннім. Це насправді таке дискусійне для мене питання, знаєш, тому що чим далі світ розвивається, тим більше стають популярними, власне, такі знання комплексні з різних частин. І один зі скілів, власне, таких, які будуть допомагати людям краще самореалізуватися, це інтегрувати з різних сфер, складати. Тут я трошки знаю, отут, і от разом це все складу в якусь таку унікальну комбінацію. Але ти абсолютно права, що якщо ти свідома вже людина своїх там якихось майбутніх планів, так, якщо ти розумієш, чим ти хочеш займатися, то глибоко занурюватися, воно точно необхідне. Є, наприклад, такий скіл, як критичне мислення. Критичне мислення – це про здатність, зі сторони критично дивитися на якісь, наприклад, нові знання або на якусь інформацію. Наприклад, не вестися на фейки – це одна із частин критичного мислення. Або коли ти отримуєш інформацію, що, британські вчені знову провели дослідження, то не довіряти сліпо, бо ж в інтернеті написано, а трошки аналізувати і думати. І, власне, аналітичні скіли – це теж одна із ключових навичок людини сучасної. Угу. Що з креативністю? Бо вона теж в тому списку. З креативністю все добре. Люблю креативити, люблю малювати. Якщо ти креативний, ти відкриваєш для себе нові, можна сказати, варіанти, як вчитись. Я, якщо чесно, зараз просто вражена, бо ти інтуїтивно називаєш усі скіли з цього списку. І це супер, бо вміння вчитися – це ще одна важлива річ. Зараз інформації є багато. Як з нею працювати – це один зі скілів, так? Про вміння вчитися, про вміння її аналізувати і критично сприймати цю інформацію, і потім інтегрувати. Давай тепер спробуємо про таку річ поговорити, як волонтерство, стажування, якісь такі додаткові розвиткові можливості. Чи ти маєш досвід волонтерства, наприклад, або участі в якихось таких соціальних проєктах? Якщо маєш, то розкажи про нього. Волонтерства я не маю, на жаль, не знаю, не було можливості. Якщо, це окей, то я би хотіла трошки десь, може, наштовхнути тебе і наших слухачів на те, де можна їх пошукати. Традиційна штука, де можна шукати різні такі, наприклад, можливості міжнародних обмінів, це така програма, яка називається Erasmus+. Чула коли-небудь? Ні. Власне, це такий міжнародний рух, який скоріше ближче до студентства, але це обміни між різними країнами, і люди, наприклад, можуть на рік поїхати в якусь країну, отримати... Класно звучить, правда? Отримати часто фінансування на навчання, отримати проживання і такі різні штуки. Дуже популярними зараз є гранти, наприклад, Girls in Tech. Це гранти для дівчат, які готові розвиватися в технологіях, але не тільки. Є гранти для молодих митців, коли ти, наприклад, можеш поїхати на мистецьку резиденцію. Бувають, наприклад, літературні. Просто подаєшся на таку програму, розглядається твоя заявка, і багато людей, які хочуть займатися такою писемницькою творчістю, збираються в одному місці. Часто це якесь красиве місце, якийсь будинок в горах. Вас там годують, вам можуть платити навіть гроші, стипендію, і ваше завдання – творити. І я розумію, що багато молодих людей просто не усвідомлюють, що є така можливість. Те саме є точно для художників, наприклад. Або для людей, які хочуть займатися наукою. Ти можеш їхати в університет на стипендіальні програми. Коротше, можливостей дуже багато. Як би ти, як людина, яка вперше, наприклад, почула про більшість із цих можливостей, логічно, як би ти почала їх шукати?
Шукати А саме? от якби тобі захотілося в такому взяти участь? Ну, в Гуглі там. Думаю, у людей, які, можливо, на мою думку, вкрутяться в такому всьому, чи там дорослі люди, як ви. Угу. Ось, а так не знаю. Можливо, у сестри попитала, тому що вона їздить в різні країни вчитись по обміну в універі. В мене є улюблених кілька телеграм-каналів, де постійно щодня ви собі просто не уявляєте, скільки там є оцих можливостей, на які можна подаватися. І один з улюблених на правах реклами – це Soulmate. Коли заходиш в такий канал, там є вкладка «Подібні канали», і отам цих каналів просто мега багато. Тобто вибрати, де тобі, наприклад, підходить формат, як це публікується, і туди десь пробувати подаватися – це дуже крута можливість. Якби треба було дати одну, може дві, таких універсальних поради щодо саморозвитку. Я б порадила не заганяти себе у рамки і вчитись нового. І не дуже слухати, що тобі кажуть інші, тому що інші – це не ти. Тобто, якщо ти щось не знаєш, навчись. Дякую тобі, Політ. Дякую. У мене в гостях Катя. Скільки тобі років і що нам важливо про тебе знати? Мене звати Катя, мені 15 років. Я абсолютно все своє життя малюю. Планую займатися цим все наступне своє життя. Люблю співати, фоткатись і спати. Розкажи, будь ласка, як ти розумієш оцей принцип навчання протягом всього життя? Ми навчаємось кожного дня, кожної хвилини. Можливо, не все нове, але щось нове ми собі підмічуємо. Ми вчимося на кожних своїх помилках. Чому це важливо? Щоб не повторювати свої старі помилки, не наступати на ті самі граблі. І взагалі, коли людина вчиться, вона стає більш різногранна. Це ще й може дуже сильно надихати, мені здається, тому що в світі дуже багато можливостей, про які ми взагалі навіть не підозрюємо, і чим більше ми розблоковуємо нових досвідів, тим такий ширший горизонт ніби стає для нас. Кать, а користуєшся якимись такими новітніми засобами, способами навчатися, окрім класичних? Вчу німецьку в Duolingo. Супер! А знаєш, можливо, якісь платформи, де курси? Думаю, ні. Окей, якщо дозволиш, розповім тобі. Одна з класичних таких платформ, яка дозволяє освоїти, в принципі, будь-яку навичку або і навіть професію, це Coursera. Коли-небудь зустрічала? Таких типових їх є декілька. Coursera, Udemy і українська є, яка дуже на них подібна, Prometheus називається. Там є дуже багато курсів, дуже багато навчань. Ти просто в онлайні проходиш ці всі лекції. А як думаєш, в чому сенс волонтерства? Допомагати людям. Допомагати людям, нові знайомства, і просто з кожним таким разом ти стаєш, напевно, добрішою людиною. Ми всі повинні один одному допомагати. Круто. Я теж так вважаю, і часто волонтерство, воно стає якби на ринку, не знаю, праці, на ринку навичок таким класним бонусом, коли ти десь там, навіть в резюме можна це вказувати зрештою, але десь там сказати, а я там волонтерю десь там. І волонтерити ж насправді можна в дуже різні способи. Хтось допомагає тваринкам, хтось, не знаю, їздить в дитячі будинки, хтось там до стареньких в оці будинки догляду приїжджає з майстер-класами, а хтось приходить в Український освітній хаб і тут, не знаю, організовує, наприклад, для своїх друзів або для когось молодшого чи того, хто, не знаю, в слабшій позиції, якісь класні акції. І хочу ще запитати, чи ти задумуєшся, чи, можливо, навіть знаєш про навички, які допоможуть людям стати успішними? Напевно, треба просто вчитись про все. Про все потрошки. Так, про все повтрошки. Якщо ти будеш вчитися, наприклад, тільки про якусь одну вузьку тему, то ти не виживеш в світі. Список навичок, які роблять з людини успішну людину в сучасному світі, це є, власне, 10 пунктів. І з попередньою гостею ми поговорили про частину з них. І я хочу запитати, що ти думаєш про решту, про які ми не поговорили. Там є, наприклад, така штука, як вміння працювати в команді. Як ти розумієш цю навичку? Кожна людина живе в суспільстві, серед людей, тому праця в команді, це важлива навичка. Це комунікувати з людьми, це вміти домовлятися, знаходити компроміси. Є така думка, знаєш, я знаю, як краще. А вміння працювати в команді – це про те, що я готовий чи готова почути ще і інших, і готова прийняти, що, може, справді моя думка не настільки геніальна, як мені спочатку здавалось.
Моє наступне питання стосується такої навички із цього, власне, списку 10, як цифрова грамотність. Як ти розумієш її і чи ти вважаєш її важливою? Вважаю її важливою, бо я все частіше чую, що багато людей легше обманути саме в інтернет-просторі, і важливо вміти себе захищати в ньому. Важливо знати всі правила безпеки в інтернеті і просто не вестися на багато неправдивої інформації, мати критичне мислення, О, розуміти. А цифрова грамотність, не повіриш, це про загалом вміння оперувати, я не знаю, комп'ютером, вміння працювати з текстами, вміння працювати з якимись графічними редакторами, з середовищами програмування. Тобто такі хард-скіли. Ще один важливий блок навичок, про який ми сьогодні не згадували, це вміння самоорганізовуватись. Це самонавчання, планування часу і такий самоменеджмент. Так усміхаєшся, маєш щось сказати, мабуть, про це. Ну, якби був такий тренінг, я б туди пішла. До речі, цього тижня в нас є тайм-менеджмент і планування, бо це одні з тих навичок, які теж допомагають не втонути в морі оцього всього об'єму інформації, яка на нас просто з кожного куточка валиться. Бо відділити теж, знаєш, те, що тобі цінно і важливо, це теж класна навичка, вона про аналітичне мислення. Якби треба було дати пораду людям про саморозвиток, про вміння вчитися, про те, як вибрати вчитися, поділися з нашими слухачами. Якщо ти розумієш, що ти хочеш цього, ти хочеш тим займатися, то не сидіти на дивані і не мріяти про це. Не лінуватись, напевно. Важко, але треба. І вміти себе організовувати. Згодна з усім. Давай разом вчитися. Ти, я і всі, хто нас дивиться і слухає, тому що без цього ніяк. Па-па, дякую тобі за розмову. Дякую. Lifelong learning або навчання протягом усього життя – це єдиний спосіб, як встигати за цим швидким світом. Можливості для навчання є, вони існують і їх багато. Сьогодні ми поговорили лише про деякі з них, але я закликаю вас їх шукати. Вони чекають, поки ви на них відгукнетеся. Займайтеся волонтерством, подавайтесь на різні програми, вигравайте гранти, закінчуйте курси, ходіть на тренінги, бо все це розвиває навички, без яких неможливо стати успішним у сучасності. Будьте на своїй стороні, ставайте кращою версією себе і побачимось у якомусь класному майбутньому, яке ми разом з вами створимо. Па-па!